У Івано-Франківську сталася дорожньо-транспортна пригода за участю 4 авто. Водіїв та пішохода госпіталізували. Всі пасажири отримали травми різного ступеня, значить, і різних частин тіла. Автомобілі та квадрокоптери, як волонтери фонду «Українська єдність», допомагають Збройним силам України. В частині продовольства це більше 300 тонн. Ми нещодавно зводили інформацію. Частина автомобілів – це близько 15 автомобілів. У Івано-Франківську безкоштовно готують до школи дітей-переселенців. Вони тут і навчаються, і вони тут і грають, і спілкуються. На Донеччині внаслідок авіаудару загинув солдат, навідник кулеметного взводу стрілецького батальйону з Городенки Микола Березовський. Про це повідомляють на фейсбук-сторінці Городенківської міськради. Боєць поліг 31 липня 2022 року біля села Кудема Бахмутського району. Миколі Березовському було 28 років. У селі Олієво-Королівка на Івано-Франківщині помер військовослужбовець Василь Пундик, який після поранення та лікування перебував вдома на реабілітації. Василь Пундик був учасником АТО ООС. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну воював на фронті. В одному з боїв чоловік отримав поранення. Після лікування боєць поїхав на реабілітацію в рідне село. 31 липня військовий помер. Василеві Пундику було 48 років. Українські воїни ліквідували 41 тисячу 30 окупантів, знищили 1768 танків, 4011 бойових броньованих машин, 932 артсистеми, 117 ППО та 259 реактивних систем залпового вогню. Збили 223 літаки, 190 гелікоптерів, 736 безпілотників та 174 крилаті ракети. Знищили 2912 авто цистерн та потопили 15 кораблів і катерів. На регульованому перехресті вулиць Івасюка Хуткевича в Івано-Франківську сьогодні близько 10-ї зіткнулися автівки «Мерседес» та «Ягуар». Водій останньої після зіткнення також в'їхав у МАФ будівельної компанії. В момент аварії в цьому приміщенні не було людей, розповідає речниця Нацполіції в області Тетяна Іванюк. За її слів, також під час ДТП отримали пошкодження ще два автомобілі. Наслідок зіткнення керманич автівки «Ягуар» виїхав за межі проїжджої частини та вчинив наїзд на 36-річного пішохода. Опісля в'їхав у МАФ однієї з будівельних компаній та в припаркований автомобіль «Сітроен», яким керував 36-річний водій. Далі «Сітроен» відкинув припаркований «Опель Астра». Наразі вирішується питання щодо внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Частиною 1 статті 286 йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації Кримінального кодексу України. Усього у ДТП травмувалися 4 людей – водії автівок, пасажир та пішохід. Трьох із них медики доставили в Івано-Франківську обласну лікарню, каже завідувачка відділення невідкладної допомоги Івана Васкул. Доставлено швидкою допомогою двох водіїв і одного пасажира однієї машини. Доставлено оглянуто різними спеціалістами. Всі троє осіб покинули медичний заклад. Не госпіталізовані, обстежені, надана допомога, і вони не госпіталізовані. Всі пасажири отримали травми різного ступеня, значить, і різних частин тіла. На момент написання цього матеріалу результатів перевірки водіїв на стан алкогольного та наркотичного сп'яніння, за словами Тетяни Іванюк, не було. Каріна Борисевич, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Командира гранатометного відділення 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Павліну Николаєвич президент Володимир Зеленський нагородив державною відзнакою «Хрест бойових заслуг». Як ідеться в повідомленні оперативного командування «Захід», сержант Павліна Николаєвич у червні 2022 року на Луганщині зупиняла ворога, який переважав у кількості особового складу та техніки, а також зірвала ворожі наступи. 23 червня поблизу населеного пункту Верхньокам'янка під час наступу противника відкрила вогонь з гранатомета й особисто знищила один БМП-2 та 5 піхотинців. Потрапивши в оточення, керувала відведенням групи в безпечне місце, зберігши життя і здоров'я товаришів по службі.
Дрони, далекоміри, тепловізор, планшети та пікап закупили волонтери благодійного фонду «Українська єдність» для українських військових. Дякуємо фонду «Українська єдність» за доставку дронів з Норвегії. Слава Україні! Героям слава! Ще авто, так само фонд наш. Від початку повномасштабного вторгнення фонд закупив та передав на передову приблизно 15 автомобілів. Це відео ми записуємо в знак подяки хлопцям з благодійного фонду «Українська єдність» за те, що вони надали нам змогу отримати такого бойового коня. Слава Україні! Героям слава! Наразі організація отримала велику партію реабілітаційних засобів від партнерів із США. Здебільшого це реабілітаційні засоби, реабілітаційне якесь обладнання, милиці, різні насадки на ноги, на руки, післятравмові різні засоби. Вже велика кількість, це не все, ми вже частинку і відправили. Відправили на госпіталь в Харків. Поїхало спільно з швидкою, якою організував головний санітарний лікар пан Руслан Савчук. Ми загрузили повністю даним. І частинку зараз, згідно звернень, так само будемо розподіляти. Іван Хом'як розповідає, що всю допомогу вони надають адресно. Спочатку фонду надсилають запит, за ним волонтери збирають посилки. Замовлення отримують як від госпіталів, так і безпосередньо від військових. У зоні бойових дій потрібні як таблетки від головного болю, так і дороговартісні препарати, каже Іван Хом'як. Останньою партією від наших колег з Сполучених Штатів Brother Foundation приїхали велика кількість таких фіксаторів для ноги, це для реабілітації наших військових. Воно якби складається з двох, подекуди з трьох частин, є різні. Це наниз на стопу і відповідно йде далі друга частина, яка фіксується на ногу. Одна до одної фіксується. До збору допомоги в США долучилися і діти. Вони зібрали індивідуальні гігієнічні набори для військових, в кожен із яких поклали листівки зі словами підтримки та подяки. В кожному є зубна паста, зубна щітка, маленький рушничок, мило. Далі, бачите, тут є також рушні палички, рукавички, шампуні. Ну, по-різному. Кожен другий можемо взяти, і перевірити, що вони не відрізняються, але що приємно, що в кожному є такі маленькі листівочки підтримки. Фонд «Українська єдність» юридично запрацював у березні, але за словами керівника Петра Матейка, від початку карантину в 2020 році команда волонтерів допомагала потребуючим продуктами та медикаментами. Допомагали також людям продуктами під час повені 2020 року. Зараз фонд працює у кількох напрямках. Забезпечує амуніцією та медикаментами воїнів на передовій, допомагає переселенцям продуктами та побутовою технікою, а також проводить заходи для дітей. В частині продовольства це більше 300 тонн. Ми нещодавно зводили інформацію. Частина автомобілів – це близько 15 автомобілів. Тут потрібно розуміти, що буває так, що ми за свої кошти виключно закупляємо автомобіль. Буває, що ми йдемо в складчину з іншими фондами. Наприклад, вони знаходять, ми закупляємо, вони доставляють. Таким чином працюємо. Нещодавно ми закупили Т-5 для наших хлопців на передову. Якраз зараз працюємо над тим, щоб його облаштувати необхідним обладнанням. І він буде переданий також нашим підрозділам. За словами Петра Матейка, вартість авто, яке зараз облаштовують – 17 тисяч євро. Також у планах фонду – передати ліки госпіталям, а також внутрішньопереміщеним особам в Івано-Франківському районі. Наталя Олексієнко, Олег Кучержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Букви пишуть не у зошитах, а на асфальті. У байді-клубі триває підготовка дітей до першого класу за альтернативними методами. Акцент не на досконалому знанні букваря, а на розвитку дрібної моторики рук. Такі арт-терапевтичні техніки допомагають краще розвинути у дітей мислення, увагу, каже вчителька початкових класів, яка працює з дошкільнятами, Надія Ярема. Рецептори дрібної моторики, які розташовані на кінцівках пальців, вони відповідають за розвиток мовлення. І чим більше ми там граємо в піску, наприклад, там малюємо картину сіллю, тим швидше дитина навчиться говорити, тому що зазвичай там 40% дітей точно приходять з проблемою мовлення в школу.
Навчаються діти і на вулиці, і у приміщенні, адже заняття кожного дня тривають по 3 години. Наразі займаються тут 8 дітей. 3 з них – вимушені переселенці і навчаються тут безкоштовно завдяки міжнародному гранту, який виграла громадська організація «Баїді Клуб». Завдяки цьому гранту діти переселенців також можуть безкоштовно відвідувати і дитячий садок громадської організації. Це ті, хто проживає в католицькому ліцеї. Вони тут проживають, вони тут і навчаються, і вони тут і грають, і спілкуються. Спочатку ми як на таких засадах своїх просто добровільно відкрили цю кімнату. Цей клуб у нас працював раніше до війни для пенсіонерів. Це була така локація для пенсіонерів. А тепер ми його в період війни відкрили і для дітей. Діти переселенців, які потрапляють із середовища своїх однолітків уже тут, в Івано-Франківську, спочатку мало розмовляють і відокремлюються від решти дітей, каже Надія Ярема. Аби повернути їх в колектив, вчителька використовує методику навмисного дефіциту матеріалів. Для того, щоб діти між собою спілкувалися, щоб вони навчились домовлятися. От поки ти клеїш, я чекаю. І так само з ластиком, за допомогою цього дефіциту матеріалів, діти могли спілкуватися, запам'ятовувати ім'я годинку. І от коли ми чого з дітям не даємо, то дітей є потреба в спілкуванні один одного. І це дуже ефективно, це діє. Дошкільні заняття розпочалися у Баїді-клубі 25 липня і триватимуть 3 тижні. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Один із барів Івано-Франківська організував благодійну барахолку під назвою «Блудний базар». На заході продавали прикраси, косметику або свої речі, аби зібрати гроші на підтримку брата однієї з працівниць закладу. За словами організатора Юрія Шацького, це вже 2-га барахолка. Участь у ній взяли 13 учасників. Ми проводимо заходи не тільки такими, проводимо концерти, зокрема, завтра у нас виставка художниці, концерт. Так, не до селищу зараз, але ми це проводимо з благодійною метою, тому що війна триває і потрібно підтримувати наших хлопців. Ми робимо зі свого боку те, що ми можемо зробити. Якщо ми можемо це організувати, якщо є люди, які на це відгукуються, яким цікаво прийняти в цьому участь, зокрема, зробити якусь вигоду для себе, плюс багато з наших учасників теж віддають якусь частину зі свого проданого теж на якісь свої канали, на ЗСУ або в нашу банку теж долучається. Тому думаю, що варто це робити. Будемо продовжувати. І зараз у нас вже в планах і концерти наступні. Франківка Юлія Пухта не вперше бере участь у благодійних заходах. Жінка виготовляє прикраси із вінтажної стрічки. Каже, сьогодні представили прикраси, одяг, косметику та парфуми виробників одного із шоурумів Франківська. Юлія каже, знає, наскільки важливі такі заходи для наших військових. Благодійність зараз на часі. Вона завжди на часі. Потрібно допомагати своїм хлопцям, які там, у мене, наприклад, тато там. І я знаю, що ця допомога відчувається дуже сильно. Вони говорять про це, пишуть, розказують, і їм дуже це важливо знати, що вони воюють за своїх людей. Інша учасниця заходу Богдана Чайковська збирає гроші на квадрокоптер для прикордонників. Покупцям пропонує вишиті хрестиком та бісером картини, магніти та ялинкові іграшки, а також дерев'яні пазли та частину свого власного гардеробу. Усі зароблені гроші дівчина перерахує на збір для прикордонників. Мій колега по роботі, ми колись працювали разом. Він класний шеф-кухар, і раніше він класно смажив стейки, а зараз смажить росю. Зібрано вже, вчора було 82 тисячі, сьогодні ми ще не звіряли, і залишилося ще близько 20 тисяч. Є нюанс в тому, що скаче курс долара, а платити потрібно в валюті, тому сума у нас буде також змінюватися. Кружка собі, кулон на подарунок. Яна випадково потрапила на цей захід, але придбала речі у різних майстрів. Дівчина розповідає, що допомагає знайомим у ЗСУ отримувати необхідні речі, тож завжди долучається до заходів на підтримку військових. Просто тому, що подобаються речі, по-перше, не зроблені з душею, по-друге, мені так само подобається сам нюанс в тому, що це захід, який повторюється, так сказати, не так часто, і плюс допомога на ЗСУ – це дуже хороша річ, і треба долучатися в ній в будь-якій формі. За словами Юрія Шацького, благодійні заходи проводитимуть і надалі. Наталія Олексієнко, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Нашим військовим
Я хочу їй сказати, що поздоровити їх на много і много, і много літ, щоб вони прожили, аби вони поверталися дуже додому і їм багато здоров'я. 96-річний Олекса Слежук на псевдо Синиця із села Ростокищина Івано-Франківщині у 40-х-50-х роках ХХ століття допомагав воїнам УПА. Тоді, пригадує, облаштував у своїй хаті аналог сучасного волонтерського штабу, де повстанці могли отримати їжу, одяг, примуси та інші необхідні речі. Ми спілкувалися. Хлопці Штефанові з ліса приходили, та й ми збирали. Їду збирали, убрання збирали, що там було потрібно, то збирали. І так сказали мені хлопці, що ми зберемо, візьмемо два коні, зберемо це на коні, та й це мете нести, каже, у Єгурів. Та я це взяв, носив ми раз у Єгурів, раз у снідавку. Олекса збирав допомогу переважно для чоти Юрія Ілюка на псевдо Залізняк. Я їм підставив з Чорновець примуси. Я діставав на бензині з примуси і на солярці. У його домі, каже Олекса Синиця, облаштували медичний пункт для повстанців. Я у підпілля пішов і ще за німців. Бо я любив, я любив Україну. Старший брат був у повстанцях. Сам Олекса також хотів вступити до війська, але через грижу лікар, який відбирав бійців у селі Голови, заборонив йому. Проте й без участі у боях Синиця отримав поранення, коли одного разу кіньми віз допомогу повстанцям. Коли я з кіньми підійшов у Єгурів, а це нічого. Нараз коні стали і сфоркали. А то лише крикнув, стой, бо стріляти буду. А я лише по законі, та й униз, та й ранили мене у ногу ліву. Не дуже легко, так, бо вчусь, що загорячилося. А я довгий далі утік, та я так лісами помаленьки дістався від хаті. За підтримку УПА НКВД-сти 32 рази викликали Олексу на допити. Усе, я прийду, давай ти підскажи нам за лісові. Яко, що було казати за лісові, як я не знаю, де вони, та й що вони за ні. Я не знаю, котрі то лісові. Це то, це всі, що ходять по вулиці з стрибками. Це котрі, я не знаю. Він нічого каже. Ти скажеш, але чекай. Лише вони хотіли визнавати, якщо я, а з мене його не були купити слова ніякого. Крім волонтерства в УПА, чоловік сплавляв ліс, кермував дарабою. І я через ту роботу дечого діставав. З Чорновець я діставав, де почувся, що десь є щось інтересне в магазинах. Я це все діставав і все передавав тим Штефановим хлопцям. Зараз Олекса Слежук живе у рідних на Прикарпатті. У нього є троє синів, шестеро онуків і четверо правнуків. Степан Пенкалюк, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.